Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і я радий вітати усіх телеглядачів каналу АТR, які з нами залишились, продовжують нас дивитися, а також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із, поки що, міністром інфраструктури та транспорту України Володимиром Омеляном. Вітаю вас. Доброго вечора, пане Володимире, дякую, що завітали до нас. Давайте розпочнемо нашу розмову із того, що в 2018 році на телеканалі ЗІК ви сказали, що підете з Народного фронту лише після консультацій з партією. Аби бути точними, давайте послухаємо вашу цитату. Що ви тоді сказали? Наразі я є членом команди Народного фронту. З ними я починав свій шлях міністра. Тому безперечно, що після того, як я завершу свою каденцію на посаді міністра, в першу чергу я буду радитися із ними щодо свого подальшого перебування у лавах цієї партії. Отже, це 2018 рік. Ви радилися? Я радий, що в 2019 році, можу сказати спокійно, що слово свого я дотримав. В нас була розмова, і насправді Арсеній Яценюк зробив правильне рішення. Народний фронт не брав участі у парламентських виборах, і окремі члени Народного фронту брали в якості мажоритарників. Хтось успішно, хтось менш успішно, але тим не менше, як єдина партія, цього не було. З чим ви пов'язуєте на загал такі низькі рейтинги політичної сили, яку ви представляєте? Ви знаєте, насправді це абсолютно об'єктивна оцінка того, що люди хотіли більшого. Тут йшлося в цій парламентській президентській кампанії не те, що ти зробив, а хто краще пообіцяє. І коли на столі обіцянка, що всім буде все протягом однієї доби, безперечно, вона підкуповує своєю новизною, і багато хто на неї так повівся. Ми говорили завжди тільки те, що ми можемо зробити. Я не хочу весь час повторювати слова Черчилля, який обіцяв тільки важку працю, під і кров, якщо ми хочемо мати результат. Але багато націй, наших європейських сусідів через це пройшли. В тій ж Греції, Італії, Іспанії було дуже багато обіцянок з боку політиків, і потім люди через якийсь період часу розуміли, що обіцянки – це дуже добре, але успіх тільки тоді, коли є системна робота і трошечки везіння. От ви належите до хвилі реформаторів, так? Якщо подивитися з 2014 року, був технократичний уряд, уряд технократів, потім прийшли реформатори. От на вашу думку, що вам найбільше не вдалося, що ви хотіли б зробити, і в чому були перепони? Я вже не знаю, до кого себе зараховувати, бо коли послухаючи інших старших політиків, таке враження, що єдиний не реформатор – це був я. Всі інші були великими реформаторами. Щодо подальших кроків, ми будемо бачити, як воно буде відбуватися. Але я чітко вважаю, що успіх держави – це командна робота. І які би не були красиві індивідуальні спроби того чи іншого гравця довести, що він може керувати державою, що держава – це я, вони приречені на поразку. Буде успішним тільки той політик, який зможе вибудувати систему і показати системну роботу. Бо кожна реформа – це важка копітка праця, ти повинен прогнозувати правильно всі алгоритми. Ми маємо це вже на своїх очах, система Прозоро. Це була важка робота багатьох команд, і вона стала успішною тільки після того, як вона була впроваджена правильними методами, правильними людьми. Те саме дорожня реформа. Без дорожнього фонду чи авіаційна реформа. Без належної підготовки воно би не спрацювало. Хто вам найбільше заважав? От я трохи уточню запитання. Володимир Гройсман дуже багато зараз говорить проти Петра Порошенка, так? На всіх ефірах. Чому йому не вдалося? Петро Порошенко вам заважав як президент? Я вважаю, що це некоректно, пропрацювавши декілька років в одній команді, зараз розповідати, що, ви знаєте, я 4 роки боровся проти всіх і був таким Дон Кіхотом чи Д'Артаньяном. Я би більше хотів все-таки, щоб правоохоронна система дала належну оцінку діям кожного, і тоді суспільству буде простіше зрозуміти, хто чим займався. І, безумовно, це буде добра пересторога для тих людей, які планують в подальшому комусь заважати для того, щоб отримати персональні переваги для себе. Побачимо, наскільки зараз новий президент Зеленський зможе це зробити. От ви не пішли на вибори, так? Дуже багато людей розпорошилося, які були у владі. Так, принаймні ще ця влада з великим рахунком. Чому ви не пішли?
Ви знаєте, я дуже довго думав над цим кроком. У мене були, скажімо, такі пориви все-таки приєднатися до парламентської фракції, були пропозиції, але для себе я прийняв рішення, що на цьому етапі краще все-таки утриматися. Я звик працювати в середовищі, яке створює. Я не звик працювати в середовищі, яке лише обіцяє чи займається такими, знаєте, фатаморганами. Наразі з новим парламентом, з одного боку, я щиро бажаю успіху «Слузі народу». Я би дуже хотів, щоб в них вийшло, бо це питання не політичного успіху Зеленського і його команди, це питання успіху України. І ми з свого боку готові надати максимальне сприяння. З іншого боку, я нещадно їх критикуватиму, поки не побачу якісних досягнень. Поки що їх не бачу. Ви багато критикуєте Володимира Зеленського, і найбільше я бачив ваша критика стосується кадрів. Ну, ви знаєте, на відміну від тих каналів, які підтримують пана Зеленського, чи тих окремих осіб, які є в його команді, я не вигадую нічого. Тобто я не вигадую історії про майбахи там, чи про те, що лоукости – це зло, а класичні авіакомпанії – це добро. Я критикую, вважаю, за ті системні помилки, які допускаються. І, безумовно, я завжди наголошував, що якісна реформа може розпочатися тільки тоді, коли призначені якісні люди. Не свої, не вірні, а люди, які знають, що робити і з ким працювати. Це виходить абсолютно з мого досвіду, тому що мені пощастило, коли я міг формувати команду на тих чи інших напрямках, все-таки заангажовувати людей, які прекрасно розбиралися в своїх сферах. Це той же Жираєв Вискаганс в морській галузі, Славомір Новак, колишній міністр інфраструктури Польщі на дорожньому напрямку. Це низка професіоналів в авіаційній сфері. Тобто, коли ти маєш зібрану команду, яка знає, як грати, тоді вона стає командою зірок. Якщо це просто персональні призначення друзів, ти потім гірко розчаровуєшся, що тебе друг підвів. Я вважаю, що на державній площині це неприпустимо. А які політичні сили вам пропонували? Чи можете його озвучити? Ну, я вважаю, що це буде некоректно, але такі розмови були. Вони були перед початком чи навіть президентської кампанії, потім на початку парламентської кампанії, коли багато хто були збентежені такою швидкістю розвитку ситуації, але я для себе прийняв рішення все-таки утриматися від цього. От чим будете займатися? Я все-таки вірю, що незважаючи на хвилю такого хайпу, якого зараз охопила всю Україну, людям буде цікавий зміст. І якщо ми хочемо дійсно бачити якісну Україну змін, то це вартує багатьох зусиль. Коли ми читаємо історію цієї ж Грузії, шляху реформ, чи Сінгапуру, чи Південної Кореї, ми, прочитавши 3-4 сторінки, ми вважаємо, що 40 років пролетіли так само, як 3-4 сторінки. Я завжди нагадую, що оцих 10, 20, 30, 40 років, коли реформувалися ці тигри, це був реальний час реальних людей. В одному випадку це було 10 років, в іншому випадку це було 2 покоління. Ну, дивіться, коли ви говорите там про тигрів, часто в Україні у нас дуже люблять Лі Куана, який, здається, до влади прийшов в 59-му році, а з влади пішов там в 2000-х роках, я точно не пригадую, 2009-й. Ну, тобто це було ціла ера Лі Куана. І залишив свого сина прем'єр-міністра. Скільки років би потрібно було Володимиру Омеляну і грошей, щоб реформувати повністю, наприклад, транспорт, інфраструктуру України? Ну, знову ж таки, бачите, вже ніхто не обіцяє, навіть з нових політиків, що перемогли, що завтра всі дороги будуть відремонтовані. Вони розуміють прекрасно, що це займе декілька років. У випадку своєму персональному, я вважаю, що на власному прикладі я довів, що швидкі зміни можливі. Ми повністю переламали ситуацію в авіації. Коли дехто запевняв, що авіаційний квиток між Києвом і Берліном не може коштувати дешевше $300, ми показали, що $50 – це є чесна ціна, і люди охоче купують, і всі літаки заповнені всіх авіакомпаній, які летять в цьому чи іншому напрямку Європи. Ну, ви маєте на увазі лоукостерів. Абсолютно вірно. І Це ціна лоукостерів, яких ви запустили на ринок. В чому проблема України? Що ринок насправді дуже зарегульований, і країна насправді закрита. Тобто тут завжди було таке старе правило, що Техас грабують тільки техасці. І коли ми відкриваємо українські ринки, коли ми дозволяємо конкуренцію і захід західних, азійських, будь-яких компаній, ми створюємо додатковий продукт в нашій державі. І за рахунок цього в авіації галузь зростає кожного року на 30%. І я вважаю, що насправді це абсолютно адекватний ріст української економіки, мінімум 15%.
Не 3,5%, як було, не 5-7%, як обіцяють. А для того, щоб нам наздоганяти інші держави, нам треба рости щонайменше 15%. І це можливо. Ви про внутрішній валовий продукт, так? Абсолютно. Якщо ми знову ж таки відкриємо свої ринки, якщо ми запровадимо чесну конкуренцію, якщо буде верховенство права, якщо буде належна правоохоронна система. Але треба робити акцент на інноваційності власних громадян. Бо тут я повністю солідарний з паном Ситником, я радий, що він теж це розуміє. Скільки би ти не ганявся за корупціонерами, це історія, яка ніколи не завершиться. Яскравий приклад – це є Китай. Вони саджають у в'язниці кожного божого року чиновників, інколи їх навіть страчують. На їхньому місці з'являються нові. Якщо буде превентивна політика достатньою мірою забезпечена, тоді в нас буде успіх. От ви зачепили ім'я Артема Сергійовича Ситника. Я переглядав новини, що про вас писали в 2018 році, і вас деякі засоби масової інформації, шановані, називали новою зіркою судових процесів. Так, мені Сомоля. Часи змінилися в 2019 році. Фактично справу щодо незаконного збагачення щодо вас закрили, припинили, однак є інші запитання щодо автомобіля BMW і також незадекларованого будинку, в якому ви живете. І зараз суд перенесли на 10 вересня. Що з цією справою? І ви у свій час говорили, що справа відкрита Національним антикорупційним бюро України є замовною. Дивіться, я виходив завжди з дуже простої істини. Я розумів, коли я починав свою каденцію як міністр, що це неодмінно буде, що на кожного високого чиновника чи потенційного політика має бути одна, а краще декілька кримінальних справ. І це, скажімо, такий невід'ємний атрибут посади, яку ти отримуєш. Наскільки він приємний, безумовно, що він неприємний. Метою цієї справи було просто задати репутаційного удару, показати, що ви розказуєте про корупцію чиновників, які там проживають в кончій заспі, чи розробували всю державу. Подивіться, цей реформатор, він такий ж самий корумпований, як всі інші. Я вважаю, що цей задум він не вдався. В випадку судового процесу так, він тягнеться, він розпочався. Я так розумію, що він буде тривати якийсь певний час. Комусь це, мабуть, вигідно, ну окей. Якщо їм це приносить насолоду, їм бажаю успіху, але, знову ж таки, якщо вони хотіли мене цим відволікти від власної роботи, це не вдалося. Ми провели ряд успішних проєктів, незважаючи на те, що наді мною там постійно висіло дамокловим мечем, що ти, якщо зробиш щось не те, ми зараз цю справу або прискоримо, або буде ще декілька інших, але... Пане Володимире, от ви завжди так говорите займенниками. У вас вже фактично закінчення каденції, хоча ви ще міністр інфраструктури, вони це багато людей. Назвіть хоч кілька людей, які вам заважали у вашій діяльності. І фактично для яких справа відкрита проти вас Національним антикорупційним бюро України є цікавою. Дивіться, чи вона відбулася за їхнім спонуканням? Я вважаю, що я точно не був класичним міністром. Це не тому, що я люблю ідею інновацій чи проголосив там будівництво гіперлупу. Але за час своєї каденції я випробував весь інструментарій, який я міг використати. Так? Тобто, в першу чергу, це були внутрішньопартійні чи внутрішньоурядові консультації, що давайте будемо робити правильні речі і не будемо робити неправильні речі. Коли це було вичерпано, я вийшов в публічну площину і сказав, що на мене, як на члена уряду, чиниться тиск для того, щоб реформ не було, або вони були викривлені. Після того, як це теж не спрацювало, я публічно звернувся в усі правоохоронні органи з тими фактажами, які в нас було в випадку Укрзалізниці, для того, щоб не розслідували. Жодного разу не допитували, і після того появляється моя справа вже проти мене, коли я вже стою підозрюваним, піддослідним. Тому виходити в публічну площину і казати, що такий-то скоїв про порушення, давайте, я вважаю, що він злочинець, це теж був спробував. В підсумку я пройшов всі судові розгляди, і судом було схвалено рішення, що я не маю права називати цю людину злочинцем чи корупціонером. Тому який ще інструментарій мені використати, я не знаю, але я би дуже хотів... На вашу думку, суд прийняв неправильне рішення? Ну, на мою думку, всі докази були на моїй стороні. Але, знову ж таки, я не маю права коментувати судове рішення, це судове рішення, я маю йому підкоритися. І в цьому випадку для мене було питання знято з порядку денного. Я зрозумів, що і цей метод, він не є ефективним в сучасній Україні. Тому я для себе прийняв єдино правильне рішення. Мені здавалося, зціпив зуби, довів до кінця питання з Ryanair, щоб вони зайшли на український ринок, довів до кінця підписання контракту з General Electric, щоб нарешті Укрзалізниця отримала нові локомотиви, а не їздила на постійно там 40-літніх.
довів до успішного завершення заходження Flixbus. Те саме буде в нас на автобусних перевезеннях, вони будуть дешеві, зручні і безпечні. Тому краще, мені здавалося, щоб щось зробити, аніж я би був зіркою усіх каналів і розповідав, що ви знаєте, я такий найкращий, мені всі заважають, я борюся, але я зараз йду у відставку, бо нічого не вдається зробити. В підсумку громадяни ми не отримали 10 тисяч кілометрів доріг, які ми зробили. Не працював би дорожній фонд, не було би росту морської галузі, авіаційної, не було би багатьох інших позитивних речей, які ми створили з нуля. Дивіться, от ви говорите про досягнення, але є речі, якими вас ваші опоненти тролять, я би так це сказав, і час від часу цей тролінг з'являється, і ним є Hyperloop. Так, чи Hyperloop, як в нас прийнято говорити, ви його анонсували. Hyperloop, це так читається по-англійськи, щоб наші телеглядачі розуміли, ви його анонсували, там перемовини з Ілоном Маском, мовляв, велися і так далі, нічого немає. І це вам закидують і сміються з вас. Ну, в першу чергу, я вважаю, що набагато краще увійти в таку міні-транспортну історію як людиною гіперлуп, а не людиною баригою чи людиною клоуном, чи комедіантом. По-друге, ми завжди щиро відстоювали інновації, і коли ми прийшли в міністерство, на другий рік ми створили цифровий департамент. Тоді про цифру мало хто говорив в Україні, хоча всі дуже любили на цьому піаритися, але майже нічого не було зроблено. Ми запустили цілу низку вдалих заходів з відкритими даними. Міністерство є лідером відкритих даних, і вони зараз, це все, що було закрито завжди чиновниками, і громадяни не мали доступу, зараз є в відкритому режимі. Ми запустили низку інших продуктів, такі як електрокари. З нас теж сміялися, коли ми їх робили. Коли народився проект Hyperloop, він народився на пустому місці. Ми чітко бачили, що в Україні є низка компаній, які успішні вже в цій сфері. В сфері космічних технологій, в сфері наукових розробок, в сфері IT. Ми просто виходимо з того, що нам їх треба всіх поєднати. Не факт, що вийде саме такий гіперлуб, як ми його плануємо. Але факт є те, що синергія, кумулятивний ефект від співпраці наших компаній, які працюють зараз окремо, може сприяти тому, що в Україні зароджується нова галузь. А не просто ми є черговий раз нацією для аутсорсу, яка вивозить свої ресурси, чи це людські, чи це будь-які продукти первинної обробки на захід чи на схід. От у свій час я навчався за кордоном. Це було 2005-2010 роки. І коли я повертався додому, да, там, наприклад, чи виходив з аеропорта, чи перетинав кордон, от опустимо ці моменти, коли там в тебе перевіряли паспорт, на митниці тебе питали. Це також таки дає відчуття повернення в реальність батьківщини твоєї, хоча вона твоя, яка б вона не була. Але найбільше, що я відчував, що я вже вдома, це був транспорт. І коли я порівнював, наприклад, з Італією, я дуже багато цікавився, чому в них так вийшло і так далі. І коли слухав час від часу заяви чиновників, у мене це все викликало таку невелику посмішку, тому що, наприклад, швидкісні поїзди запустити, для цього потрібно полотно. Ви це знаєте, так? В Італії є такі поїзди, як Євростар чи Фреча-Росса, так? Червона. Відстань як від Львова до Києва, це та сама, як від Риму до Мілану, долається за 2,5 години, ти сидиш комфортно, вони швидко їдуть. Я завжди собі, коли слухав наших чиновників, не знаю, я думаю, що ви також коментували у свій час залізницю чи інше, я собі думав, а як, наприклад, нас хочуть змінити ці всі поїзда, якщо просто потрібні не те, що мільйони, а мільярди на зміну полотна. Я завжди розумів, що це казки. Так? І коли в нас іноземці їздять, от відчуття України їм дає Укрзалізниця. Я розумію, що вона зараз не є у вашому відданні, тому що її вивели з-під вашого віддання Міністерства інфраструктури та транспорту, але Укрзалізниця – це біль. Погодьтеся зі мною, якщо так взяти. І біль всієї нації. Ну, тут я з вами цілком згоден, тому що це не просто біль, коли неприємно користуватися доволі часто пасажирськими потягами, але це проблема для всієї економіки держави. Бо коли утруднена є вантажна транспортна логістика, це дорога в нікуди, тобто ви можете виробити речі, але ви не можете їх перевезти, і вони залишаються у вас на складах. Залізниця – це була окрема епопея в моїй біографії. В 17-му році у нас були дуже важкі і публічні, це було 10% від того, що всі бачили, і 90% непублічні переговори. На жаль, закінчилися тим, що закінчилося, що залізницю вивели з підпорядкування Міністерства інфраструктури в 17-му році. І бачите, так воно за підсумками цієї всієї роботи, всі галузі демонструють ріст, залізниця демонструє падіння.
Є окремі позитивні проекти, які вдалися, тобто це і корпоративне управління, основні там речі запроваджені. Підписання контракту з General Electric, Бескідський тунель, Аероекспрес Київ-Бориспіль, який теж був дуже скритикований на початку, але зараз вже перевозить сотні тисяч пасажирів і всі щасливі, користуючись ним, можливо, окрім часів пік. Але хотілося зовсім іншого. Свого часу ми пропонували взяти в Німеччині регіональні потяги дизельні, які би вирішили одномоментно протягом одного року всі регіональні поїздки, які зараз є станом в Україні. Це підтримано не було. Вони були чудові з Wi-Fi, кондиціонуванням, вакуумними туалетами. У нас був завжди ключовий акцент, що у нас найбільша проблема – це відсутність тяги. І це стан інфраструктурного полотна, ви абсолютно вірно це сказали. Тому що якщо немає належної оборотності вагону, а зараз на в 3 рази вище від планових показників, то ви можете закуповувати сотні локомотивів, десятки тисяч нових вагонів, але воно їздити буде швидкістю 30, 40, 80 максимум для пасажирського потягу кілометри на годину, це дорога в нікуди, це складини на колесах. Поки що в цьому плані зроблено небагато. Але якщо ми говоримо про пасажирську інфраструктуру, приміську насамперед, чи швидкісні потяги, ми повинні розуміти, що це великі інвестиції. І ці інвестиції в державах Європейського Союзу здійснюються виключно за рахунок державної дотації або секторальної підтримки з бюджету Єврокомісії. Так у випадку Польщі, коли вони закупили спершу нові... Вони є одним з найбільших реципієнтів європейської Абсолютно. допомоги. Поляки отримали порядка 80 мільярдів євро за останні 5 років, і на наступні 5 років отримують ще порядка 70. Спершу в них появилися нові потяги Пендоліно італійського виробництва. Потім поляки зрозуміли, що а наша інфраструктура для Пендоліно не підходить, тому що він не може розвинути належної швидкості. І зараз інвестують величезні кошти для того, щоб пришвидшити ті ділянки, які були такими ботлнеками чи такими вузькими місцями для швидкісних потягів. Тому для нас треба виходити створення конкуренції на залізничному полотні, щоб українська залізниця припинила свою монополію, появилася приватна тяга, спершу на неприбуткових ділянках. Другий напрям – це розвиток можливих концесійних проєктів. Якщо ми бачимо в цьому потребу, а транспортні коридори розвиваються. Зараз все більш популярним стає коридор Чорне море, Балтика до Європейського Союзу. Це може бути концесія. І третє – залучення фондів Європейського Союзу. Ми зараз над цим також працюємо. Перший потенційний проєкт з фінансування, ми сподіваємося, буде поєднання Запоріжжя і Маріуполя електрифікованим ходом. Далі будемо бачити. В рамках візиту до Туреччини президент Володимир Зеленський на бізнес-форумі в Стамбулі розповідав про інвестування в українську інфраструктуру на 5 років. Ви зачепили цю тему. Давайте послухаємо, які цифри пролунали. За цей час ми проінвестуємо в нашу інфраструктуру щонайменше 20 мільярдів доларів, щоб привести в порядок 24 тисячі кілометрів наших доріг, збільшити кількість реально працюючих аеропортів до 15, забезпечити розвиток 5 морських портів, щоб істотно збільшити їх потужність, потроїти потужність нашого військово-промислового комплексу. Це реально? Ми планували, що реально буде більше. І це точно було набагато більше обіцяно Зеленським перед його інаугурацією на посаду президента України. Тому це мало. І я теж прокоментував це в Фейсбуці, що якщо у нас є вже зараз 16 діючих аеропортів, ми не будемо зараз говорити, скільки рейсів відправляється, бо це питання кількості літаків на ринку і якості українських авіакомпаній. Якщо в нас є 179 тисяч кілометрів доріг державного і місцевого значення, а пропонується відремонтувати тільки 24 тисячі. Якщо ми запланували транспортну стратегію 30 мільярдів інвестицій, 60 мільярдів на 10 років, 30 мільярдів на 5 років, а пропонується тільки 20, то чому так мало? Я виходжу з того, що якщо українські ринки будуть відкриті, ми побачимо абсолютно іншу картинку. І дуже багато українських компаній не переживають, боже, що станеться, якщо іноземні зайдуть інвестиції, ми ж будемо неконкурентні. Це неправда. Коли ви спілкуєтеся з тими шведами, вони створюючи не менше підприємство сімейного типу, за кількох людей, вони одразу думають, як вони захоплять світовий ринок. І я теж поясню українським компаніям, що наш ринок – це не 40 мільйонів населення чи 45. Наш ринок – це 8 мільярдів населення землі. Ми повинні думати абсолютно іншими масштабами, і тоді у нас буде абсолютно інший ефект. Але знаєте, от ви зараз говорите там про шведів теоретично, да, і кажете, що вони думають захоплювати ринки і так далі працювати. Але
У нас часто прийнято думати, що от зміниться одна влада, прийде інша, в людей великі очікування, і тут за рік нічого не змінюється. В шведів чому все так добре? В них є чіткі правила, за якими вони грають. І ці правила зберігаються. В ці правила входить правоохоронна система, судова система. І ці правила за собою тягнуть розвиток, погодьтесь. Бо якщо немає правил, нема розвитку. І без розвитку ти не можеш захоплювати світ. Ну, я би почав з того, що в Шведів вже протягом останніх століть є власна держава, а ми свою державність відновили тільки 28 років тому назад. Але коли ви кажете про правила, то абсолютно вірно. Просто тут знову ж таки питання державної стратегії. Її досі немає. На жаль, не було як за попереднього уряду. Транспортну стратегію не беру до уваги, бо це не стратегія розвитку держави. Так само і немає за часів Зеленського. Пам'ятаєте, що він обіцяв? Що першого дня мого призначення президентом України я презентую свій план дій на 100 днів. Зараз, 27 серпня, буде його звіт про його 100 днів, які ніхто не знав, що він буде робити. Ми повинні чітко зрозуміти, яку модель ми хочемо конструювати в Україні. Чи це улюблений всіма ліберальний підхід? Чи це остання соціальна держава, яка є Швеція? Чи це якийсь міксований підхід? Цього ніхто не розуміє. Всі кидають в народ такі, знаєте, гасла, які подобаються людям. Що ви можете нічого не робити, у вас буде висока зарплата, тарифи будуть нульові, про все подбає держава, а ви державі нічого не винні. Так не буває. Якщо в нас ліберальний підхід, тоді це одна модель. Соціальний – абсолютно інша. Але треба визначитися. Поки що цього визначення я так досі не бачу. От дивіться, коли ми говоримо про правила, то засоби масової інформації в серпні, так, вони випустили публікацію, де закидують, що не було правил, наприклад, для всіх гравців, і тому переможцем, так, тендеру став, я не хочу називати його вашим соратником, однак він однопартієць, пан Андрій Іванчук. Так? Це якого тендеру? В аеропорту. Ну, це ще був 14 рік. В 2014 році, але зараз вийшла публікація. Наприклад, коли ми говоримо про те, щоб обслуговувати в аеропорту Бориспіль, і, мовляв, там навіть скаржився світовий оператор Дюфрі, що, мовляв, були так вимоги прописані, що він не міг зайти. Це світовий оператор, який працює по багатьох аеропортах. Мовляв, там була умова досвід роботи в Україні щонайменше протягом 3 років. Так, він оскаржував це і в антимонопольному комітеті і так далі. І засоби масової інформації, які написали цю публікацію, в тому числі звинувачують і вас, що, мовляв, ви також якби покривали цю схему, що Андрій Іванчук там заробляв. Я її точно не міг покривати, тому що це було зроблено задовго до мене. Так, але нічого змінено. Водночас, наскільки це було схемою сказати важко, тому що, думаю, з 2014 року було більш ніж достатньо часу для будь-якого правоохоронного органу чи в суді розібратися, поставити в цьому крапку. Міністр не може підміняти з собою всю державу. При всьому дикому бажанні. Тому що якщо раптом схвалюється незаконне рішення, бо це там контракт, наскільки пам'ятаю, був укладений на 10 чи більше років, що ми його розриваємо, наступного дня мене звинувачують, що я дію в інтересах якоїсь третьої компанії. І починається те, що було постійно в пресі навколо мого прізвища. Як ви знаєте, я був улюбленцем преси протягом 17, 18, 19 років, найбільш цитованим міністром в силу тих чи інших обставин. Тому я би хотів би нарешті, от, знову ж таки дуже гарно згадуючи приклад Швеції, який провели, що там були усталені правила, і в кожного був свій затверджений функціонал. Тобто кожен повинен займатися своєю роботою. Якщо міністр формує політику, займається реформою, то правоохоронні органи дивляться, чи є якісь правопорушення, а суд виносить рішення. Чи права та чи інша інституція, чи виконавчої, чи будь-якої влади в тому, що зробить. Володимир Зеленський, президент України, просив у народного депутата з Народного фронту Андрія Іванчука 175 мільйонів на дорогу. Було це в Івано-Франківську 2 серпня. Давайте нагадаємо, як це все відбувалося. Андрій Іванчук, він балотувався як мажоритарщик на окрузі в Івано-Франківську. Тут бачу пана Іванчука. Доброго дня. Доброго дня. Ви ж стали депутатом, я чув. Ви зря сюди прийшли. Ви ж з Коломиї. Дуже добре. Дивіться, 175 мільйонів гривень є? 17 мільярдів в бюджеті. Я думаю, що можна цю дорогу При зробити. чому тут бюджет? Що ви до того бюджету? Ви від нього вже відрізані, ви ж в курсі.
інші люди прийшли. 170 мільйонів. Можете допомогти? Просто таке чоловіче питання. То з бюджету минулого року треба це. Ні, ну у нас дійсно, слухайте, у нас немає такого бюджету, щоб побудувати зараз всі дороги. Але ми хочемо допомогти людям. Ви мажоритарник. Вас перезбрали. Ви можете знайти 175 мільйонів, допомогти їм? У нас, Володимир Олександрович, ще більша проблема. От у мене на окрузі, який я представляю, з Городенка, це районний центр. Так. Ви не уявляєте, що неможливо було важко хвору людину довести до обласної лікарні. Так. Возили через якраз Коломию, тому що 2 районних центри. З Коломиї дороги такі загального значення дуже гарно, якісно. Якраз от з паном Шевченком фірма ПБ збудувала. Тому ми зараз всі кошти направили на будівництво дороги Городенка Івано-Франків. Це дорога життя, я її вважаю. Тому що районний центр був відрізаний від обласної медицини. То з бюджетних. 175 мільйонів – це нічого. Я, в принципі, можу назвати прізвища людей, яких ви знаєте, у яких ці гроші є. На завтрак, на обід та на ужин. На сніданок, вибачте. Я маю на увазі, ну допоможіть, ну журналісти знімають, до вас буде повага. Це колега мій сусідній округ представляє, але я допоможу. Допоможете? Допоможу. 175 мільйонів. Володимир. Домовились. Одне б, я вас тільки прошу, якщо ви мене обдурите, ви не можете. Я дам всі ваші телефони і адреси всім селянам того містечка. Вони до вас прийдуть, не приїдуть, бо дороги немає. От ви поділяєте такі методи? Дивіться, це, мабуть, те, що подобається публіці, так? Бо всім цікаво споглядати, що начебто справедливість відновлена. Потім буде черга чергових шоу, це будуть, умовно, якісь там арешти, затримання, ув'язнення. Це теж пройде. А от далі питання, як це все буде функціонувати. Так от, той приклад, який ми бачили, це абсолютно неправильний спосіб управління державою. Правильний спосіб – це система. Всі платять податки. Ніхто не займається зловживанням. У випадку доріг працює дорожній фонд. І бізнес розуміє, що цей дорожній фонд в цьому році 75 мільярдів, в наступному році 100 мільярдів, через 2 роки 150 мільярдів. І він планує свій бізнес, і тоді появляються дороги. Від того, що там поскач і дай гроші, ну, від цього дороги не появляються. Від цього появляються розбиті дороги, тому що ніхто працювати в таких умовах не готовий. Більше того, це надзвичайно поганий сигнал для усіх інших. Ми вже це бачили на прикладі ArcelorMittal. Коли раптом заходять з перевірками, зупиняється підприємство, куди найбільший інвестор західний вклав найбільші інвестиції за історію України, під гаслом екоциду. Ну, ефективно це? Точно ні. Я ще раз підкреслю, що для того, щоб держава була успішною, має бути успішна система управління державою. Поки що цього не бачу. Ну ж погодьтеся, що дороги ефективніше будуть будуватися, коли тут прийде інвестор, так? Коли побудує великі фабрики. Не зовсім. Тому що він також буде зацікавлений, щоб там були добрі дороги, і також буде над тим працювати частково. Насправді, в нормальній ситуації інвестор, коли він приходить в країну, вже має бути готова інфраструктура для його інвестицій. Це... Дивлячись тоді на нашу інфраструктуру, цього ще чекати довго. Як це працює насправді на Заході, коли ви відкриваєте бізнес в Словенії, чи в Словаччині, чи в Чехії, ви кажете, я хочу будувати тут, добре, завтра у вас тут дорога, у вас підведена електрика, у вас водопостачання. В Україні цього всього ще немає. Але це все державні інвестиції. Коли хтось тішиться ілюзіями, що Захід нам прийде і західні компанії нам щось збудують, чи ми отримаємо якийсь суперкредит на пільгових умовах, ми за рахунок цього збудуємо, цього не буде. Так само не буде концесійних доріг, щоб вирішити проблему доріг в Україні. Концесія в усіх європейських державах – це 5, максимум 7% всіх доріг. Все решта – дороги за рахунок платників податків, за рахунок публічних грошей. І саме з цією метою ми створили дорожній фонд. Не так, що дай 175 мільйонів, зробимо цю дорогу, а ти дай ще 150, там зробимо іншу дорогу. Це мільярди, десятки і сотні мільярдів. Для того, щоб нам мати нормальну транспортну мережу, нам треба щороку вкладати мінімум 100 мільярдів. Нам треба щороку будувати... Так.
щороку будувати 10-15 тисяч кілометрів доріг. От 100 мільярдів кожного року, за скільки на часу дороги стануть принаймні такі, як в Польщі? За нашими оцінками, Якщо 100 мільярдів без щорічно. автобанів. Тому що польські автобани – це за рахунок грошей Єврокомісії, це до Без цього польський автобанів. бюджет не має Ну, в них нічого єдиний там спільного. великий такий платний автобан є. Ну, в них там їх більше, насправді, за гроші польські, за гроші європейські збудовані. Але в випадку України, якщо ми маємо фінансування стабільне 100 мільярдів на рік, ми за 10 років повністю відбудуємо всю дорожню 10 років. мережу. Якщо ми маємо більше, відповідно, ми зможемо це зробити швидше. Але тут, знову ж таки, питання якості будівництва, хто це будує і за якими цінами. Нам за рахунок того, що є дорожній фонд, що є гарантія на кожну новозбудовану дорогу, що є незалежний контроль якості, вдалося суттєво в рази побороти корупцію. Раніше, до речі, якщо взяти часи Януковича, навіть до Януковича, інколи виділяли так само 2 мільярди доларів на рік, як ми пишаємося цьогоріч. Але крали 30, 50, 70%. Зараз ці зловживання зведені до мінімуму. Але крадуть чи ні? Я думаю, що точно не крадуть на центральному рівні. Я думаю, що на обласному рівні, якщо є якісь зловживання в окремих випадках, це до 3, максимум 5%. Якщо це було 50 чи 70, це зменшено 10 разів. І це є чим пишатися. Якщо говорити про розвиток авіагалузі, я бачив, що є стратегічний план до 2030 року, і мова йшла і досі йде про 50 аеропортів. Правильно? Я цифру Абсолютно, називаю. Для чого стільки багато? Зважаючи на пасажиропоток і можливості гаманця пересічного українця. Мушу розвіяти цю ілюзію, Давайте. якщо ви не заперечуєте. Коли ми починали авіаційну реформу в 2016 році, всі нам розповідали, що, ви знаєте, авіація – це транспорт для багатих. Це такий лакшері, тобто це не електричка. Ми сказали, що ні. Авіація може бути дешевою, і українці готові літати. У нас досі показник в рази менший від середньоєвропейських показників по кількості пасажирів, які літають. Але тим не менше, навіть при цих негативних тенденціях ми змогли подвоїти пасажиропотік за останні 3 роки. Більше того, за перші 6 місяців цього року авіацією скористалося вже майже 19 мільйонів пасажирів. Тобто ми йдемо на черговий рекорд в цьому році. І я дуже щасливий, що ці цифри, які ми маємо, вони показують, що українці готові літати, коли є чесна ціна. Не 300-500 доларів, а 10, 20, максимум 50. І вони тоді обирають цей вид транспорту, вони спокійно подорожують, і жодних там проблем немає. Для чого стільки аеропортів? Ми не кажемо, що ми повинні до 2030 року збудувати 50 Борисполів. Але ми ведемо мову про те, що в кожному обласному центрі має бути регіональний аеропорт, з якого ви можете легко дібратися до основних вузлових аеропортів країни, а це мають бути Київ, Бориспіль, це має бути Львів, це має бути Одеса, це має бути Харків і потенційно Дніпро. Ми хотіли Солони, але окей, обрали Дніпро. Далі мають бути маленькі регіональні аеропорти, які спрямовані виключно на внутрішнє авіасполучення чи для малої приватної авіації. І тоді країна дасть можливість мобільного комунікації між собою. От в державах Європейського Союзу давно ніхто не розглядає транспорт просто як окремий вид економіки. Там йдеться про мобільність населення. Наскільки швидко громадянин з однієї точки може доїхати в іншу? Я вже це питання, яким видом транспорту? я вам це питання вже ставив і приводив як приклад Італію, так? Абсолютно вірно, те, що ми говорили з вами по Італії. Так. Італії. Кожне місто, невелике навіть, воно має свій аеропорт. І журналісти робили великий сюжет аналітичний, де показували цифри і сказали, що це просто були витрати з бюджету, які були непотрібними. Італія є довга, так? Але от мені також трохи як пересічному громадянину і журналісту не зрозуміло. Наприклад, якщо є аеропорт в Києві, то для чого аеропорт в Житомирі? Все-таки відстань 100 кілометрів – це не така вже велика, так? Коли ми говоримо про Барселону, є Барселона-Альпрад і є Жирона. Але Жирона, вона приймає ці літаки, тому що є велике перевантаження з Альпратом, так? Це відстань 100 кілометрів. І люди з Жирони їдуть нормально автотранспортом в Барселону. Безумовно, що ніхто не буде розглядати варіант авіасполучення між Житомиром і Києвом. Але коли ми дивимося трошки ширше, то ми розуміємо, що є поняття catchment area, тобто кількість людей, які живуть в зоні досяжності аеропорта близькому. І на захід від Житомира таки буде далі, ніж на схід від Києва. По ситуації з литовищами. Ми почали з іншої картинки, ніж це було завжди прийнято в Україні. От коли я став міністром, чи навіть заступником міністра, всі жартували, що кожен новий уряд України будує новий термінал в аеропорті Бориспіль.
Ми від цієї практики відмовилися, чи будівництво там нових вокзалів. Ми сказали, що ми спрощуємо правила, щоб на цьому ринку появилася чесна конкуренція і зайшли стільки гравців, стільки хочуть. І це спрацювало. І що ми бачимо? Що за 3 роки фактично держава вклала ресурс тільки в Одеське литовище з літосмугу, зараз вкладе в Дніпро, але появилося з нуля ще 10 аеропортів, які вклали кошти або приватний бізнес, або муніципальні органи влади. Вони побачили, що це вигідно інвестувати. По створенню аеропорту створює нові робочі місця, розвиває сам регіон, легко добратися. Ще в 2015 році, щоб долетіти з Європейського Союзу до Львова, треба було робити якісь карколомні маршрути, там міняти кілька міст, потім автобусами, чи потягами, чи машинами. Щоб дешево залетіти. Так, зараз це взагалі не проблема. Коли ми запустили перші лоукости, полетіли саме зі Львова, була дуже цікава інша картина, що багато киян брали дешевий потяг до Львова, і у Львові сідали на дешевий лоукост, щоб полетіти далі по Європі. Зараз ми маємо нормальний вибір, що з Києва, що зі Львова. Цього року долучилися до цього лоукост напрямку суттєвого і Харків, і Одеса. І це буде розширитися по всій державі. От днями в мене були розмови з моїми знайомими, і вони сказали, що от кожен міністр, він чимось запам'ятовується. Так? Якщо він запам'ятовується, значить він при всіх плюсах і мінусах він щось зробив на цій посаді. А якщо говорити про Колєснікова Бориса, так, вони мені сказали, при всіх плюсах і мінусах, партія регіонів і так далі. Але Hyundai зараз найбільш улюблений вид транспорту. Ви розумієте, про що я говорю, так? Hyundai – це Борис Колєсніков, так? Ми відставимо в сторону, скільки на цьому заробилося, чи не заробилося, наскільки корупційна була складова цієї закупівлі, чи не корупційна. От коли говорити про Володимира Омеляна і його час на посаді, чим би ви хотіли запам'ятатися, чи чим би ви запам'яталися? Лоукост? Я би, звичайно, найбільше хотів, щоб мені вдалося за цей час реалізувати гіперлуп. Це було би точно назавжди, але, безумовно, що такі короткі фізичні рамки це не вдалося би зробити. Але я більш ніж переконаний, що я буду асоціюватися з Ryanair, якщо ми говоримо про досягнення. Більше нічого? Окрім цього, дорожній фонд. Його до цього не було. Все-таки, як би не критикували, що доріг немає, що дороги... Але як ви сприймаєте, наприклад, я також про цей тролінг, люди там, які є афілійовані до певних політиків, вони вас тегають. Я бачу деколи на Фейсбуці, і, мовляв, там, наприклад, дороги між там Миколаївською областю, Одеською областю, і кажуть: "Привіт, Володимир Омелян, подивися, яка дорога". Це прикро від безсилля, тому що я пам'ятаю чітко перший тег в 2015 році, коли мене тегали по Одеса-Рені. Нині вже абсолютно зроблена, доведена до ладу європейська дорога. Бачите, що навіть президент сам засвідчує, що не вистачить одразу грошей відремонтувати всі дороги. Тепер будуть тегати його і мого наступника, що от цієї дороги немає. Це об'єктивна реальність, коли людина, яка щодня їде маршрутом дім, робота чи дім, відпочинок, по розбитій дорозі в нього немає позитивних емоцій. Але об'єктивно ми створили прозору систему, яка дозволяє ефективно будувати дороги в Україні. Більше того, якщо би в 2015 чи в 2016 році нам хтось дав 100 мільярдів гривень на будівництво доріг, не було кому їх робити. Всі компанії були збанкрутовані, в них не було ні техніки, ні персоналу, ні досвіду вже роботи. Але дивіться, в мене було це запитання, добре, що ви самі зачепили його. От ви говорите про гроші, які би мали прийти теоретично в Україну. Так, от є інвестори, Європейський Союз. Ви озвучили суму в понад 80 мільярдів, які вклав Європейський Союз в Польщу. За 5 років. Так. За 5 років, 80 мільярдів. Але це загальна інфраструктура, це не тільки дороги, тобто це і аеропорти, і залізниці. Давайте візьмемо просто дороги. В Україні часто стикаються із проблемою, що іноземці вони дають гроші, а українці не можуть їх освоїти. Тому що бракує скілів, як кажуть, так, нема відповідних навиків, немає відповідних компаній, немає відповідних кадрів. От якщо б зараз сказали, наприклад, Європейський Союз: "Шановна Володимир Омелян, я вам даю 80 мільярдів. Володимир Омелян зміг би їх освоїти з цими компаніями, які є в Україні?" Ну, це, знаєте, це як казка, що завтра будуть випускники Кембриджу керувати Україною, чи штучний інтелект буде запроваджений. Точно ні. І більше того, якщо зараз по цьому році дорожня галузь готова ефективно використати до 100 мільярдів гривень, це стеля цього року. В наступному році, якщо Тобто більше 100 мільярдів в Україні навіть нереально освоїти. Фізично немає кому.
Тобто при всіх гучних гаслах, закликах, що ми зараз це все зробимо, фізично техніки, сировини, транспортування цього всього більше, ніж на 100 мільярдів ми б цього року не зробили. В наступному році ми плануємо збільшення дорожнього фонду. Я сподіваюся, що президент, нова партія не буде проти. Збільшення до 75 мільярдів, плюс окремо 10 мільярдів територіальні дороги. Тоді ми можемо розпочати ринок до обсягу, може, 150 мільярдів. Але це довготривалий процес, це планування системи. Щоб вам замовити вантажівки, щоб вам замовити техніку, це мінімум рік часу. Я вже не кажу про фінансовий ресурс, який має бути наявний у вас, дешеві лізингові програми чи будь-які інші. Тому я радий, що насправді ми з нуля створили цілу величезну машину, якій зараз тільки фактично потрібно пальне, це гроші, для того, щоб вона працювала, продукувала якісні дороги. Бо якщо хтось живе ілюзіями, що ми завтра запросимо європейські компанії, які нам збудують ці дороги в Україні за європейські гроші, по-перше, не буде європейських грошей в таких обсягах, як ми собі мріємо. Ми лише в минулому році отримали перші 50 мільйонів євро грантової допомоги від Єврокомісії на українські автошляхи. Цього року, можливо, трошки буде більше, але це не мільярди, не десятки мільярдів. По-друге, європейські компанії повинні чітко це розуміти. Будують в декілька разів дорожче, не дешевше. А якість приблизно та сама. Тому тут треба теж чітко вибирати, чи ми запрошуємо іноземців, платимо їм дорожче. Будуть красиві автобани, будуть там переходи для тварин, там всі розв'язки, але це буде коштувати в рази більше. Чи ми все-таки даємо працю для своїх робітників, для українців? Потенційно я би хотів, що так само ми створювали і виробничі потужності під це. Бо ми зараз цю техніку імпортуємо, починаючи від елементарних вантажівок, завершуючи асфальтобетонними укладниками там, чи бетонними. Це ми можемо виробляти в Україні при тих обсягах ремонтів, які стоять перед нами. А це, ще раз повторю, 179 тисяч кілометрів доріг державних і місцевих, і ще мінімум 200-300 тисяч кілометрів муніципальних доріг, тобто ті, які знаходяться в межах населених пунктів. Платні дороги з'являться в Україні? Якщо з'являться, то коли? Ми дуже хотіли. В 2015 році ми навіть спробували оголосити першу концесію на Львів-Краківець. Вона була неуспішною. З'явилися тільки дві компанії. Одна невідома українська, інша відома західна, але цінова політика там була, скажімо, така дуже важка. Зараз ми вивчаємо цю позицію, але знову ж таки є два питання, і це не наш аналіз, а аналіз Світового банку. Вперше, чи у нас достатній є трафік. Тобто кількість автомобілів, які щодоби будуть користуватися цією дорогою. Я вважаю, що він достатній. Світовий банк каже, що його буде недостатньо. Що українці не захочуть в перший чи в другий рік масово платити за дороги платні. Другий момент, що концесійна дорога, яка будується європейською компанією, буде коштувати мінімум в 2 рази дорожче, аніж ми будуємо сьогодні за рахунок платників податків з дорожнього фонду. Відповідно, вартість грошей, а це ж не благодійність, тобто це гроші, які повинні ти потім виплачувати, чи з трафіку. Якщо немає достатнього трафіку, ти виплачуєш його з дорожнього фонду компенсацію інвесторів. Це буде 2 рази більша сума. Тиск олігархів, він досі існує? Звичайно, що він є. Тобто... Що змінилося після квітня, коли президентом став Володимир Зеленський? Ну, я думаю, що на це питання має подати краще президент Зеленський, бо він... Ну, все-таки, розумієте, Міністерство інфраструктури – це таке специфічне міністерство. Я б його відніс до найбільш жирніших. Так? Коли говорять найбільш жирні міністерства, це ті, де вводяться гроші. І гроші немалі. Пане Володимир, ви розумієте моє запитання? Я, звичайно, що розумію. Добре, я уточню трохи більше. Так? Наприклад, Укрзалізниця на вантажних перевезеннях, публікації були і так далі. Свій інтерес мають 2 великі олігархи. Один власник групи Ферекспо, а другий власник ІСКМу і Метінвест. Так? Це Рінат Ахметов і Костянтин Живаго. Вони зацікавлені, щоб там був дешевий для них транспорт. Щоб залізну руду, перевезення, так? Щоб транспортувати. І тому в мене запитання. Зміна влади прийшла, так? Чи щось змінилося? Наприклад, позиції одного олігарха посилилися, ви це відчули чи ні? Ігоря Коломойського. Ну, ви розумієте, це зараз не об'єктивний показник період з квітня по серпень, бо всі переважно або в очікуванні, або проводять переговори чи торгуються на набагато вищому рівні, тобто вони ще не дійшли до галузевих міністерств. Дійсно, Міністерство інфраструктури – одне з найпривабливіших міністерств серед існуючих ЦОВів в Україні, бо, якщо помітили, кожне інтерв'ю будь-якого нового призначеного чиновника високого рангу завжди Міністерство транспорту згадується в тій чи іншій постасі. В випадку олігархів
Так, вони зацікавлені в дешевому ресурсі, тому що так вони ставали олігархами. Так, брали дешеве державне, конвертували на дороге приватне, і на цій різниці заробляли великі кошти. Я помічаю, що на окремих напрямках традиційні постачальники тих чи інших товарів змінюються, і ці зміни за рахунок групи «Приват» в тому числі. Тобто і вони збільшуються? Вони так, їхня частка росте. Наскільки це об'єктивно чи суб'єктивно, мені сказати важко, бо скажу, що це от зараз 3 місяці вони не показові. Показове те, що почнеться з жовтня цього року, коли буде вже призначений новий уряд, коли він запрацює, коли будуть перші рішення в парламенті, ми будемо чітко розуміти, в якому напрямку йде країна. Оскільки в нас немає досі жодного плану дій з боку президента, тому нам доводиться очікувати тільки на такі от речі. От були судові позови щодо SkyUp, це внутрішній лоукостер. Ryanair якось відчув дисбаланс на ринку після зміни влади? Ви ж спілкуєтеся з ним? Я більш ніж переконаний, що після SkyUp, якщо б цей наступ був вдалий, наступний мав бути б Ryanair. Я радий, що нам вдалося на цьому етапі зупинити ситуацію. Вона не вирішена, вона заморожена. Я так розумію, що багато гравців в очікуванні, але я не припиняю наголошувати, що єдиний вихід для української економіки – це чесна конкуренція. Будь-яка спроба перетворити Україну на острів, де декілька там 2, 5, 7 старішин вирішують долю всього народу, він не успішний. Такі вже спроби були неодноразово, це закінчується просто революцією. Спільний авіаційний простір. Чекаємо. Поки що немає досі... В чому проблема? Ви в 2018 році надіялися на 2019 рік, ви підете і, скоріш за все, ваш підпис не буде стояти. Знаєте, моя мрія була в 2016 році, коли став міністром, що я підпишу цю угоду, а довелося займатися багато речами, на підписання досі чекаємо. Питання виключно в Європейському Союзі. В них немає згоди між Іспанією і Великою Британією щодо Гібралтару, а там знаходиться невеличкий регіональний аеропорт, який здійснює виключно сполучення між Лондоном і Гібралтаром, більше ніхто ніколи не літає. Але це заморозило всі угоди про відкрите небо Європейського Союзу як з Україною, так зараз зробляється з Катаром, ті самі ситуації з низкою інших держав. Ми очікуємо, що після Брекзиту, я так розумію, що пан Джонсон точно довершить цю справу до кінця, ми вже будемо мати можливість нарешті підписати з Європейською комісією цю багатостраждальну угоду, але це вже буде не за моєї каденції, на жаль. Володимир Зеленський, він озвучував ідеї ілюстрації, так, чиновників всіх часів Петра Порошенка, так, і якщо це буде зроблено, чи не зроблено, ви все-таки підпадаєте під цю категорію. Я не про це буду питати, я буду питати, ви ще раз би повернулися в політику, наприклад? І якщо повернулися, то з ким? Ну, щодо самої ілюстрації, я вважаю, що це було таке більше, знаєте, публічне гасло в час виборів, бо ми не бачимо зараз артикуляції його в просторі публічному. Щодо повернення в політику, якщо б я бачив, що є команда, яка справді буде робити те, що вона декларує, так, я би з нею повернувся. В форматі, що давай ми почнемо, а там ми розберемося, як хто буде чим займатися, якому я пропрацював фактично ці останні 3 роки, я більше точно не хочу. Бо це виснажливо і емоційно, і нервово. Ти кожного дня повинен балансувати і знаходити якісь такі точки опори, знаєте, в болоті, які в тебе все під ногами провалюються. І це доволі виснажливо. Ну, з Народним фронтом ви б повернулися ще раз в гру? От теоретично. Якщо Народний фронт буде, насправді я вважаю, що Яценюк зробив дуже багато для країни. І ми бачимо, що ті кампанії, які розгорталися навколо його імені, багато в чому вдарили проти людей, які ці кампанії ініційовували або сприяли їхньому розвитку. Ви про Петра Порошенка? Ну, я про організаторів. Про який говорив? Нардеп Втікач, знову ж таки, я вважаю, що державні інститути, безумовно, має бути негайна реакція, якщо чиновник є корупціонером або робить якісь неправильні антидержавницькі речі. Але з іншого боку, державні інститути повинні бути такими ж як міцними, як держава. І те, що відбувалося і тоді, коли змішували з болотом, те, що відбувається зараз, коли я роблю, що хочу, я цар всієї України, це неправильний підхід. Бо держава тоді функціонувати успішно не може. Ми бачимо, що будь-яка сильна демократія, вона сильна своїми інститутами. Ми робили спробу їх створити, але ця спроба не завершена, тому це під серйозною зараз загрозою. От ви пережили, чи скоріш за все були міністром, за іноземних менеджерів, які виявилися неефективними. Це той самий Бальчун,
очільник Укрзалізниці. У вас є Славомір Новак, який очолює Укравтодор. Зараз ви до чого більше схиляєтеся, щоб великі напрямки цього самого Міністерства інфраструктури очолювали українці чи іноземці? Ви знаєте, я би не проводив знак рівності між неуспішний іноземний і успішний український, чи навпаки. Це завжди спроба. От коли почався кейс з Балчуном, я для себе хотів теж зрозуміти, що робиться. Можливо, я неправильно оцінюю його дії. Можливо, він дійсно супергеній, а я його критикую за щось не те. І я спілкувався з багатьма великими компаніями в Україні, за кордоном, наскільки вони люблять експатів. От вони їх запрошують, наскільки ефективні. І в кожному індивідуальному випадку є завжди різна позиція. Деколи супервипускники Оксфорду, які працювали з сілом в величезних компаніях, є ефективними, а деколи повністю бездарними. Це було в випадку Балчуна, на жаль, що це була просто красива обгортка, яка була порожня всередині. Тому селекція має бути людей. Для нас ключове, по-перше, як мені здається, що в цій ситуації треба робити, брати людей з бізнесу. Дивитися уважно, хто з українців українського чи іноземців українського походження працює в успішних західних компаніях, переманювати їх в Україну. Бодай на рік, бодай на 2 роки. Короткий контракт, але з гарантіями, що все буде в порядку, що їх не будуть переслідувати після цього. І пробувати, кожного разу пробувати. Якщо не виходить, звільняти одразу. Наша ж проблема в Україні була яка? Що ти з величезними труднощами призначаєш когось, а потім звільняєш, і людина через суди може подаватися. А звільнити ти його просто не можеш. Я дякую Володимиру Омеляну, міністру Дякую. інфраструктури та транспорту України. Мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на наш канал у Ютубі. І усім телеглядачам, які були із нами, бажаю гарного і, головне, спокійного вечора.